Привіт всім, хто тільки доєднався до мого каналу. Сьогодні ми знову ж таки проходимо Cover Fire, епізод 3, місія перша. Поїхали. Давайте подивимося, що цього разу нам підготували тут. Так, ну тут у нас пустиня. Так, є таке діло. До речі, ось ця локація значно приємніша, як на мене, аніж та, де були ми на потязі в попередньому епізоді. Це значно приємніше. Не вистачить. Так. Є таке діло. Йдемо далі. 30 секунд у нас залишилося. Але ми встигаємо. Навіть попри те, що залишилося лише 30 секунд. Подивимось, що випаде. Не знаю, нічого нормального не випадало дуже давно. От прям дуже. Бачу згори хлопця. Релот. Нормально. Засадив він так. Так, ти перший. Снайп. Ти другий. Тут релот. Є. Є. Я навіть не чекаю, я бачу, що там іде 5 зірок, а мабуть було 3, так? Я ж не потратив, сподіваюсь, тільки що на цю фігню голду. Будемо надіяти, що ні. Так. Найкраще, от найбільше я полюбляю грати зі снайпою. А ти третій? Ага. Оце найкайповіше. Та за що? Як там? Я там от прям на ход давав. Як на мене, там мало бути 3 з 3. Ти диви. Не йде на хід. Взагалі. Блін, той мене щас запалить. Чи ні? Оця штука з накиданням на хід, це спав. Так, багатенько, багатенько. Там хтось і наверх побіг. Релот. Та гуляй. Хто наверх побіг? Десь тут був. Чи не наверх, чи просто збоку. Є. Бачите, зі снайперкою набагато приємніше грати, ніж зі скаром, наче скар в руках. Тихо, тихо, тихо будь. Яких тут багато, чув. Погано. Чіт. Трішки схитрили. Так, це 5, а їх, мабуть, всього тут 10. Зараз подивимось. Бо якщо 10... Ні, їх тут більше. Їх тут, мабуть, 15. Ще граємо. Я намагаюся епізод на дві частини бити. Це дуже погана місія. Диви, як вони під'їхали, такі блатні. Але їм це не допомогло. Так, є. Що, ще хтось? А, я їх там не побачив.
Взагалі не попадаю. Молоко йде. Є. Так, що це в нього щось там серйозне було? Калаш чи що? Є. Не допомогло. Дві зірки тільки, ну. Воно відчувається, от коли ти граєш реально погано, ти це відчуваєш. Ти бачиш. Так, три хеда є. Інших не бачу. Бачу. Тут в точку просто б'єш, от як стоїть приціл, так і відстрілюєш. Нема сенсу накидувати кудись наперед. Де ще один? Це прикол? Угу. Побачив, тут був. Тут наче ось. Так, того встиг. Релот. І останній є. Ну, от снапа це дуже круто, сорі, но це балдеж. Так, і це, мабуть, останній буде на сьогодні. І наостанок я вирішив максимально погано зіграти. Це класика. Є. Я думав, це все. Бачки не взриваються, ні. А було б дуже круто, якби можна було підірвати ці баки. Це б трішки було динамічніше, як на мене. Релот. От я б трішки, знаєте, мабуть би збільшив об'єм своєї обойми, бо ну не вистачає. Так, і останній пак на сьогодні відкриваємо.